Яким буде долар у грудні, експерт натякнула, від чого залежатиме курс. Економіст прогнозує дефіцит готівки на валютному ринку. У грудні на валютному ринку в Україні може виникнути дефіцит готівки. На даний момент спрогнозувати, яким буде курс долара у перший день зимить складно. Такий прогноз зробила директор департаменту казначейських операцій ЮНЕКС Банку Ганна Золодько, зазначивши, що робити більш менш релевантний курсовий прогноз неможливо. У грудні, коли банки почнуть масово виплачувати клієнтам валюту, придбано на депозит на ринку може виникнути дефіцит готівки, заявила вона. За її словами, яким буде баланс всіх факторів, якою буде загальна ситуація в Україні в грудні, сказати дуже важко. Зазначу лише, що запущені національним банком депозитні схеми придбання валюти досить ефективно стримують спекулятивні настрої на готівковому ринку. Усі останні спроби підвищення приводили до досить скромного зростання курсу.